Шановні друзі, я дуже радий бачити вас в нашій бібліотеці. Правду кажучи, ми єдині, які лишилися, крім чергового. Всі мої працівники вже порозходились, я всіх відпустив з огляду на надзвичайну ситуацію, яка склалася в нашій країні з тою агресією, з тою війною, якої ми не чекали. Я коли почув це по радіо, мене волосся стало дибки, хоч його і не так багато, однак для мене це був великий шок. І зараз точаться кровопролитні вперті бої на підступах до Києва. Наші воїни не пускають загарбників, віддають своє життя за те, щоб ми тут могли проводити культурні акції. Тому я пропонував би почати нашу імпресу з хвилини мовчання по тих, які вже віддали своє життя за Україну. Дякую. Коротко ще помолився мені Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, але визволь нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Христе Боже, благослови цей захід і всіх учасників, бо ти стій завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Ще прошу хвилинку уваги. Високодостойна пані Лесю Крипикевич, дякую за запрошення. Попри війну, ми дякуємо пані Лесі, пану Сварнику за те, що організували такий захід. І попри війну ми все ж таки зібрались тут, щоб якось так, знаєте, трохи поринути в минуле, пам'ятати наших попередників. Тут багато наших родин, попередників, на які ми маємо рівнятися. Тут є родини пані Леся Крипикевич, є родиною блаженного священномученика Романа Лиска, блаженого священномученика Миколи Цегельського, тут є славна родина Кушельницьких, Левицьких. І ці наші попередники, вони нас надихають, що ми, звичайно, своїм життям, своєю працею, і тим навіть сьогоднішньою такою пам'ятним вечором, академією, власне, старалися почерпнути якнайбільше інформації про пані Северину Сидорович. І також, щоб ми це могли колись покласти, власне, на якесь видання про неї. Також, щоб ми це передали, могли цим ділитись і передали це наступним поколінням. Тому нехай наші ці попередники славні, які попросту нас випередили у вічності, нехай будуть нам у цей зараз тривожний час, у цю війну, нашими добрими такими захисниками перед Господом Богом. І ще раз вітаю всіх учасників сьогоднішнього такого пам'ятного вечора. Дякую. Ну, щоб Роман Яців розповів нам про ту людину, заради якої ми сьогодні зібралися в цьому приміщенні. Прошу, Роман. Дякую. Сучасні отче, шановний пане Іване, шановна дорога пані Лесю, шановні колеги, дорогі українці. Ну, мені дуже непросто розпочинати розмову на таку глобальну масштабну тематику, тому що отець дуже гарно окреслив коло імен для українців дуже значимих родин, які мають дотичність до Савини Сидорович, про яку ми будемо говорити, які теж в цьому великому контексті культурно-творчої динаміки, націотворчої діяльності, громадської роботи, може навіть і політичної, а також наукової, присвятили дуже багато сторінок своїх біографій. І вже про дуже багатьох з них написані книги, монографії, створені, може, навіть і фільми, і таке інше. Савина Сидорович для мене стала відкриттям ще тоді, коли я почав уважніше вдивлятися в цей великий масив
тих явищ, які, на жаль, не були осмисленими, вони були лише так дотичними до тих зацікавлень моїх наукових попередніх там двох десятиліттів, ну, 90-х роках 20-го століття. Тоді я ініціював був в Інституті народознавства Національної академії наук України видання народознавчі зошити. І якраз у одному з чисел була надрукована стаття пані Ірини Грицюк про Селину Сидорович. Ну, а вже багато інших матеріалів вони мене підтягували до вже дуже ширшого такого ареалу тих явищ, які були пов'язані з українською культурною активністю в Галичині міжвоєнного 20-ліття. І це особливо для мене важливий такий пласт моїх зацікавлень, оскільки саме тоді, від 19 по 39 рік, надзвичайно активно у Львові зароджувалися різні інституційні ініціативи, дуже багато було зусиль докладено, щоб подолати наслідки певної апатії, певної зневіри, тих емоцій важких після поразки національно-визвольних змагань. Натомість, наскільки дуже добре було скоординовані різні середовища українців для того, щоб організуватися до праці всупереч тим обставинам, які, в яких вони опинилися після таких наслідків державотворчої боротьби. І сьогоднішня навіть розмова про Селину Сидоровича, я би хотів почати з дуже такої несподіваної паралелі, що в 1914 році записано в біографічних нотатках, які переписані були Петром Крипікевичем, москалі спалили хату Селини Сидоровича. Ну, така паралель, яку ми зараз маємо у цього дикунства, варварства москалів, і воно, як би сказати, дуже конкретизує оцей контекст, з якого виростала ця постать, емоційне тло, на якому вибудовувалися її погляди національно-культурні, і коли вона взялася за дуже конкретну роботу. Ну, я не буду зараз відважуватися окреслювати всю біографію, вона дуже багата, розмаїта. Селини Сидорович, і я вдячний пані Лесі, що вона полегшила мою ту попередню доповідь, цей візуальний ряд. Так, цими таблицями, бо тут якраз систематизовані ті значимі етапи розвитку її такої активності в різних сферах. Тобто і національно-патріотична, і участь в громадських національних інституціях, а також її педагогічна діяльність, а також її зацікавлення традиційною культурою українською і включно вже з дуже серйозними науковими студіями, які реалізовані були як наукові монографії, як наукові статті не тільки в Україні, але і в Польщі, і в тоді в Совєтському Союзі була публікація. Ось, тобто ми говоримо про постать такого широкого формату, яка набувала значимості в дуже конкретних зусиллях і посвяті, скерованої нею, для того, щоб наша національна справа виражалася, по-перше, в вихованні здорового покоління українців, по-друге, щоб ці українські покоління вже могли брати до уваги певні, ну я би не сказав стандарти, але певний рівень тої культури спілкування між різними середовищами, про що я окремо буду зараз казати. І також вже ця увага, якою була наділена сфера народного мистецтва в дуже складних таких наукових параметрах. Йдеться про не тільки про фіксацію творів народного мистецтва, не тільки систематизацію тих творів, але і розгляд семантичних особливостей української орнаментики, де Селина Сидорович вийшла на дуже значимі відкриття і опублікувала в ряді статей, і де в тих статтях доказово
підтверджена спадкоємність лінії розвитку української традиції на рівні семантики. Це дуже важлива така частина того, що можна би було говорити. Чим, на чому я би хотів наголосити про той час, коли Семена Сидорович зайнялася конкретною працею в тих галузях і педагогіки, і практичних занять, пов'язаних з плеканням домашньої культури. Оцей термін «домашня культура» – це дуже важлива така складова великого такого широкого руху національного, який властивий був для українства в міжвоєнний час, не тільки у Львові, в Перемишлі, в Коломиї, в Станіславові і в Стрию. І цей рух був позначений дуже значними, ну фактично такими національно консолідуючими результатами. Тому що навколо того, от коли цей, як би сказати, стрижень будувався, чи вектор по лінії, значить, взаємин родинних, так як від мами до доньки, наскільки шанобливо ставилося в родинах до і національних свят, і до релігійних свят, так, до будь-якої деталі, яка би мала спонукати людину в цьому середовищі українського помешкання, здебільшого в містах або містечках. Я то на цьому хочу наголосити, бо ми зараз бачимо дуже багато різних спекуляцій, що ніби до міста, до урбаністики українці мали дуже мало відношення, бо це в основному це не наш був простір, наш простір був тільки сільським. Це абсолютно нісенітниця, яку дуже легко конкретними фактами доводити. І, власне, от ця скерованість цього руху домашньої культури, вона була підтвердженням того, що можна на тих високих, якісних, сучасних, естетичних зразках, де етнічна компонента є присутня, будувати дуже цікаві, ну, ті, можна умовно сказати, там, стандарти або певні такі загальні тенденції, які би могли збагачувати наш життєвий простір українців в тих обставинах доволі непростих. Ми не можемо ідеалізувати 20-30 роки, попри те, що українці дуже багато зробили. Тобто, щоб не загубилися ні національно, ні культурно, щоб наша ідентичність проявлялася в деталях, в тому домашньому побуту, в тих маленьких елементах, вкраплинах, які визначали наш простір, наше повітря для нашої життєдіяльності. І тому цей часопис «Нова хата», до якої теж була близька і Семена Сидорович, і багато інших видань, там «Жінка», «Громадянка», інші жіночі видання, так само, як і «Союз Українок», який об'єднував цих жінок, вони відіграли дуже важливу роль. Мені пощастило на початку 90-х років познайомитися з рідною сестрою головної редакторки «Нової хати». І вона жила на вулиці тоді Жовтнева, зараз Дорошенка, так, на горі. І ми побували з моєю дружиною в неї в хаті, і вона показала ці стоси, берегла оце такі питання, хіба вам можу показати. Ну, ці журнали зараз зазвичай є доступними, так. Але вони справили на мене дуже сильне враження. Бо, по-перше, мистецькі обкладинки видатних художників наших. Ось. А по-друге, наповнення. І там Олена Кульчицька з сестрою вели рубрики, відповідно, вони теж були. Тобто це цілий такий пласт, про нього можна було дуже-дуже багато говорити. Що цікаво, що от я в тих окремих матеріалах, бо я вам скажу, я можу багато говорити, але зараз зупинюся, я розумію, що не можна зловживати часу. В матеріалах, які стосуються біографії, є на то документи в Варшавському державному інституті прикладного мистецтва від 25-29 Семена Сидорович після інших інституцій, де вона вчилася в жіночій гімназії Українського педагогічного товариства, гімназії сестер Василіївок, то в Варшаві вона виконала цілий ряд важливих таких робіт, які її ввели в контекст дуже цікавої такої проблематики з погляду вже професійного мистецтва.
тому що вона так зазначила, що вона на екзамені писала письмову роботу на тему «Історичне тло прикладного мистецтва». Вона оперувала матеріалом світовим, тобто не лише українським, світовим. А вже з практичних робіт спроектувала і виконала коробку, кошик на фрукти, папки на рисунки, оправу книжки. З жіночих робіт – нічна сорочка, англійська блузка, ну і інші такі предмети, які вона на добре, там оцінка була добре, виконала тоді в цьому інституті. І фактично ті знання, навики у Варшаві, а Варшава дуже гуділа, можна сказати, в тодішній Речі Посполитій другій, тим, що дуже активно плекалися у житкові сфери мистецтва. В Варшаві було створено велике таке товариство, ЛАД називалося, і там саме було дуже багато професійних художників, які займалися інтер'єрами, там, шпалерами для помешкань і таке інше. Вони все, звичайно, на польській етнічній основі за це бралися. От Савина Сидорович, отримавши такі студії, вона скерувала свою увагу на плекання дійсно української домашньої культури українців в містах. Ось разом з Оленою Кульчицькою в Перемишлі, яка тоді ще там жила, разом з, ну, це вже Катерина Матейко була пізніше, молодший колега, Ірина Горгула в той час теж її приятель. І можна говорити про дуже багато елементів, що визначали її погляди чи її критерії в цій тематиці, але треба сказати, що вона ці знання і практичні навики скеровувала на молодь, на українських дівчат, які дійсно несли далі ту традицію. Ну і другий аспект, на якому я зупинюся, це аспект, пов'язаний з її науковими студіями. Вона була надзвичайно авторитетною дослідницею народного українського мистецтва. Вона свої перші публікації робила ще у польській мові, ось, але її системні студії були пов'язані з часом праці в музеї етнографії, де вона завідувала фондовим відділом. Ось, і вона дуже часто виїжджала в поле, тобто брала участь в різних експедиціях, вона збирала ці матеріали, систематизувала. Вона мала неймовірно високий авторитет в різних середовищах, де функціонували певні школи текстильні, ну, народного ткацтва. Це і Гуцульщина, це Поділля, це Глиняни. Ось, і вона ці матеріали надзвичайно уважно систематизувала, робила таблиці і відповідно вийшла на ті свої наукові узагальнення. Її авторитет мав не локально національний характер, але ширший. Не випадково, що вона брала участь в такому дуже знаковому форумі науковому в Москві, мусимо сказати, в Совєтському Союзі, та, де вона мала доповідь і де зібралися світила не лише совєтської етнографії, але і світового, там міжнародного. Це додатково свідчить про неї як про високий авторитет. Ну, багато можна складових позначати. Я хочу сказати, що я вже дуже конкретно працюю над монографією про Савину Сидорович, і вона буде. Я думаю, що цього року можемо вже доорганізувати. Ну, дуже дякую за ту ініціативу і дякую за можливість в родині Крикакевичів, що я зараз з такими матеріалами працюю. Дякую. Свою оселю нам в такий день довірили. Я дуже дякую вам, пане професоре, за те, що ви мали мужність прийти до мене. Бо то нині теж самі мужні люди сидять, знаєте, тут. І хочу вам сказати, власне, що ми дуже чекаємо на цю книжку. Вона має бути в найкращих руках, зроблена добре. Я вірю і чекаю на неї. Сьогодні день 50 років, наш круглий день, тому ми нині з тої п'ятниці, бо вона якраз відійшла,
а для християнина важніший є день відходу, як день народження, правда? Народження до неба. Правда, так. Бо то є важніший день. І тому, так, я хотіла, щоб ми зараз пустили 7 хвилин того фільму, а потім дали слово далі. Хочу представити, сьогодні є також пані Ірина Грицюк, яка є науковий працівник музею фотографії, яка також писала статтю про Сарину Яспину, хоч не знала її особисто, але 2 роки ходила до пані Маді Мудрої і від неї дізнавалася ще теплі живі факти про Сарину Яспину. Дуже дякую, Ірина, що і є у нас молодий дослідник, пан Богдан, який пише, то значить зібрав матеріал про батька Сарини Яспівни, маляра, церковного іконописця Йосипа Сидоровича. Дуже дякую, що ви це просто ініціювали, бо я навіть не думала, що хтось є, хто знає, бо роботи його не були, може, такі дуже кричучо яскраві, але це ж була людина, яка послідовно гарно продовжувала традицію. Там є пані Таню Крушинську, я не можу представляти пана Васильця, а наш друг і великий, як би сказати, приятель мистецтва, і не тільки реалізатор, він того, що був один з найбільш, як би сказати, бойових голів нашого львівського району Франківського, який мав прекрасні ініціативи і дуже багато добрих діл, які робив він анонімно. І ми про це знаємо, як фонд Святого Володимира, який довідувався в тих людей, скільки він добрих діл зробив. Я вже говорю про те, що він наложив блокаду на гарні будинки, які мали стати посольствами, віллами, щоб їх не приватизувати. Я вже не говорю про те, що він сам живописець, малює. І одним словом, наш гарний приятель і друг. Пан Марко Калиняк є наш працівник фонду і друг, член фонду Ігор Мотошевський, наш голова, який є, як би сказати, реалізатором того проєкту також. Богданка – моя донька, яка працює реставратором і яка називається Савина, як народилася, як померла тета Савина, то ми назвали Богданку Савину. До речі, Савина не любила свого імені і дуже ціле життя страждала від того. Вона казала, чому мене так назвали? Воно ні при якій окупаційній системі не було добре сприйняте. Ні за німців, ні за росіян. Якось всюди воно зле дивилося. Ось. І коротенько нас не можна пустити. Вона приїхала на будинку, закладати українські школи.
Thank you.
трошки нам піднесло духа, такі гарні такі. Я вже можу додати, пані Олесю? Так, так. Пані Олеся нас так всіх представляла, я хотіла би тоді маленьку ремарку зробити, що отець Ростислав Бадзан є внуком згаданої авторитетної Катерини Материки. Так, я себе згадую. Так, так. Не даремно. Так, власне, дуже багато. В музеї були власне такі друзі, як дідусь і бабуся, які працювали в музеї. Отець Бубзан і Катерина Матейко, яка була, до речі, також обнова академічна. Вона була теж секретарем академічної обнови чи скарбником. Бабця наша. Але я щось можна було дьогтю. Дьогтю, бочку. Потім? Ні, вже одразу. Ну, давай, я після обіду, у мене пам'ять тепер така. Ну, давайте, радше Богдан, спішіть. Я хочу сказати ось що. Що для того, щоб виховувати молодше покоління старшим поколінням в дусі якомусь патріотичному, в використанні того, що ви казали, так, в наданні якогось такого розуміння і авторитету тій культурі, яка має посуватися від покоління до покоління, ті, що жили в міжвоєнний час, набагато більше зробили, ніж ті люди, які жили в наш час впродовж останніх 30 років. Оце я хотіла тільки сказати. Я не знаю, люди стали більше дбати про якісь, ну, речі видимі, типу машини, чогось там ще, але значно менше про те, що стосується, власне, міської культури, культури народної взагалі. Якщо мати блюзку вишивану на День вишиванки, то ще дуже мало, бо ще треба щось трошки глибше знати про це, ніж просто це продемонструвати. Хотілося, власне, підкреслити, що в тих дуже непростих умовах, знаю від мами, як це було в тих школах, як було непросто, так? Але люди знаходили час, знаходили сили і відчували ту потребу це, саме це зробити. Я вже не кажу, що поїхати в сільську школу на Волинь, бо це вже героїзм. Але просто навіть в межах своєї родини щось для своїх дітей, для наступних поколінь робити. Його скінчився. Але це дуже сумне порівняння з сучасним. Вони мали унікальні дари від Бога, унікальні дари. І перший дар то був дар ділитися. Все, що нею церкві, вона ділилася щедро і наукою, і мистецтвом, культурою, всім. І вона була закохана. Ну, стан закоханості, такої любові глибокої до свого коріння, етнічного коріння, до нації, до народу, до людини, до всього гарного, до тваринки, рослинки, вона просто це емоційно завжди дуже глибоко переживала. Крім того, вона мала мужність зберігати ті речі, які треба було зберегти. Наприклад, в музею таку мужність мали такі, як Свінцицька, Горгула, інші, які знали, експонат треба зберегти, його треба сховати, закрити, не показати, як ворог приїде. Свінцицька мені показувала картини, які вона знизу підписала іншим авторам, щоб не Київ, як приїде, не ліквідував того художника. Ікони, як вона пластом кидалася, щоб того не віддати. Чи, наприклад, дуже цінні експонати ми маємо з історії Сабини, як вона теж цінні експонати зберігала, унікальні. Або Пигель Михайло, той монах, який працював охоронцем, як він в стару шафу, де її сталінські газети були, бо він позапихав Архіпенка рисунки. Отак позапихав між газети і туди ніхто не заглядав, тому воно збереглося. Ту сталінську шафу так і не рухали. Отже, власне, вона для нас сьогодні це зразок Майдану. Вона тоді була така, як людина на Майдані. І ми сьогодні є ті, що є на Майдані. Бо там було і мистецтво, правда, і кров, і були служби Божі, було шатро, були ікони Іванчині, і був спів, і було багато мистецтва. Я дивувалася, як там багато таких винахідливих, цікавих речей творилися на Майдані,
що наш навіт є фантастичним. Просто там емоційна складова була дуже сильна. Так. І жоден з видатних співаків не відмовив вийти на сцену і заспівати. Навпаки, так, один поперед одного йшли, і це було таке. Це є присутність Святого Духа в нашому народі. Це абсолютно. Оця творча, глибока культура, то є присутність Святого Духа. Ми будемо взяти дуже дякую. Ну, направду, дякую за запрошення, пані Лесі, за можливість виступити перед тим поважним товариством. Дуже таке, дуже хорошим людей, які багатьох добре знаю і дуже шаную. Так що не буду затягувати час, бо в мене презентація досить велика. 136 слайдів. Дали мені, пані Леся і пані Іван, такий коротенький списочок, перелік робіт Осипа Сидоровича. І я так попросив підшукати якісь матеріали, ну, якісь фотографії чи щось з тих об'єктів, де це знайти. І такий експеримент трошки підшукав, а потім попросили підготувати таку презентацію. Вже готуючи її, я ще там трошки так уточнив собі багато речей і дещо зрозумів, а дещо просто ще треба уточняти. Треба їздити безпосередньо ті об'єкти, досліджувати ці ікони, знаходити фотографії з тих храмів, бо деяких тільки екстер'єрів вдалося знайти. Тобто і тоді ми можемо вже точніше стверджувати. Бо буквально на кількох іконах є підписи, ініціали Йосип Сидорович, ну, зрештою це буде показано, і тут, по яких можна 100% стверджувати, що це його робота. А взагалі для мене досить дивно, що постать мало відома широкому загалу. Тобто про його роботу, тобто точно є в книжці Клімашевського «Грі Полотає», тобто власне українське церковне мистецтво, там одна репродукція Володимира Жишковича, святий Володимир Великий, тобто, і там ще один іконостас, і буквально, ну, не знаю, тобто більше не трапляв на те. Тому, звичайно, думаю, що варто якось дійсно популяризувати, дізнаватися більше, бо все ж таки там, ну, загалом цей наш період початку ХХ століття, українське сакральне мистецтво, тобто є певні постаті, які так і дуже відомі, та, Сусенко, Босменюк, тобто там Бучук і так далі, і все рівно, ну, і там трошки, ну і там саме Стоянович, якщо там кінець 19-го брати, але все рівно залишається ще багато постів, бо там просто колосальна кількість було наших іконописців, які творили і заслуговують кожен на увагу. Отож, сакральне мистецтво Осипа Сидоровича, фотографії з архіву пані Лесі, трошки спробував колоризувати, зараз такі технології є, можливості колоризації, то не знаю, комусь подобається, комусь ні, це вже на смак кожного. Біографічні дані Осип Сидорович, український художній іконописець, народився в місті Монастириське Бучицького повіту Австро-Угорської імперії, тепер Чортківський район Тернопільської області Україна. Зокрема, там відбувається знаменита Лемківська ватра, дзвони Лемківщини. Я думаю, що багато хто знає, хто їздив, наприклад, туди. Ну, для мене Монастириська по тому відомі, бо там багато переселенців туди з'їхали. А тепер для мене ще будуть Монастириська асоціюватися з Осипом Сидоровичем. Отже, його батько був також художником Теодором, дружина Ганна або Анна Лазаревич, діти Савина, Євгена, Мануїл, Марія і Олена, то з того, що мені виклала пані Леся. Бо так щось відомостей теж в інтернеті, так в тих всіх речах. Ну, про нього, зокрема, про Осипа Сидоровича, якщо в Вікіпедії навіть немає навіть статті, то про Савину Сидорович є, про Осипа Сидоровича немає. Отже, навіть якісь точні дати, коли він народився, коли він помер, так само цього цієї інформації не володіє. Не знаю, може хтось з вас володіє, то підкажете і доповните. В 1914-му вже було згадано, родинний дім Сидоровича в Монастириську був спалений російськими військами, згоріло все, портрети, ікони, родинні пам'ятки, фотографії. В останні роки життя мешкав у селі Кудрявці Буського району Львівської області, де й похований. Тобто те, щоб колись дізнатися від пані Лесі. Є така от родове таке дерево в інтернеті можна знайти на сайті родовід. Ну, тут не повне, очевидно, було, тут не всіх дітей, то, але для такого чіткішого розуміння, хто діти, там, хто чоловік, дружина, там, дітей і так далі, тобто, власне, вже там внуки і так далі. Тобто це все менш-більш
ну, непогано, що хтось цей заповнював, не знаю хто, але в всякому разі є. І такі дотичності Крипікевича, Лазаревича, Здоровича, Цельська. Так що треба ще доповнити, бо не всі діти згадані, я так бачу, що це, але загалом дуже дякуємо. Так. Осип Сидорович з дружиною Ганною, це січень 1884 року. Фотографія, так, тут, власне, і от це з архіву пані Лесі, те, що їм було надано. Так, родина Сидоровичів теж перефотографована, що це тут, де Сидорович читається. Так, спробую поляризувати, але це та сама знимка, але ще з тишини. Тобто я вже бачу її, хтось чи відкоригує, чи читає. Це я панівник з фотографом і спробую поляризувати. Ну, досить цікаві такі от штуки, що є можливості такого оживлення тої фотографії. Вічно живуче мехо. Так, тут завжди підписано, так, під реакція, так, і це така вже. Дані про праці, тобто два такі листочки, не знаю, хто то складав їх, та, але то, власне, перелік тих об'єктів. Тобто, на яких працював Осип Сидорович. І ще певні записи, які я вже не брався детально розшифровувати. Інструменти майстра, які представили мені в пані Лесі. Це інструменти для золочення, тобто гатові зубці, тобто для золотарських робіт. Полірування золота, географія розташування творів. Отже, з того, що було записано, і з того, що мені було зіставити з реальним розташуванням об'єктів, то там не все мені вдалося так точно. Тому що мені закризоння один об'єкт, тобто це ми. Івано-Франківська область 3, Львівська 10 і Тернопільська 3. Тернопільська область – це Бучицький район і Чортківський район. В Чортківському село Велеснів – церква перенесення мощі від Миколая 1902 рік, і село Чехів – церква Покрова Престої Богородиці 1902 рік. Отже, Велеснів – перенесення мощі, так виглядає та церква. От є кілька світлин, було знайти в інтернеті, це отець-настоятель проводить якісь навчання, реколекції з дітками, і тут є от фрагментарно можна побачити іконостас. Отже, ще така ситуація. Тобто, на жаль, немає повних фотографій іконостасу, її фотографувати, досліджувати, але принаймні хоч якісь фрагментарні уявлення є. Село Чехів, церква Покрова Богородиці, 1902 рік. Тобто бачимо, як виглядає екстер'єр. Роспис церкви було поновлено в 1994 році майстрами під керівництвом С. Наконечного. Не знаю, хто це. І отже, такий є іконостас і є такі розписи. Тобто треба досліджувати, чи той там Сидорович робить тільки іконостас, чи розписи, чи окремі ікони. То це з сайту такої Ірини Пустиннікової, замком храму України, тобто, як вона відома ще Блета Каменчанка. Це один з найдавніших таких краєзнавчо-туристичних сайтів українських є. Тобто його типчик такий сварга, ця і розпис. То, власне, треба було там побувати і це все теж дослідити. Бучацький район, село Переволока, церква Святого Юрія. От маємо фотографію тієї церкви і це настоятеля на фоні іконостасу. Але, в принципі, значить, церква є, іконостас є, треба їхати туди і досліджувати. Чи є початком досліджувати? Так, то це, може, більше моя презентація, вона така, якби спонукання когось до того, щоб детальніше, або, може, колись в мене буде час, я теж знайду можливість це детальніше зараз. Отже, Закерзоння, тепер Польща, село Медика, це прикордонний пункт, церква Преображення Господнього, тепер костел апостола Петра і Павла. Чи це тепер, чи це один той самий об'єкт, чи ні, тобто це знову ж таки теж не 100% інформація, це лише моє припущення, це теж це треба перевіряти. І тільки маємо екстер'єр, тобто чи там щось в інтер'єрі є, чи збереглося, чи не збереглося, невідомо, але в тому переліку було медика, тобто і відповідно де там медика і так далі. Ну, інших медик не знайшов, тому скоріш за все це напевно так. Івано-Франківська область, Галицький район, один об'єкт, Рогатин – три. Три варіанти можливих об'єктів, було очевидно, що там Галицький район, село Вікторів, церква Миколая, 1883 року, іконостас та розпис 12-13 років. Отже, маємо таку світлину тої церкви. Зараз бачимо, всі дерев'яні храми люди повбивали бляхами, вагонками, таким чином, ну, дуже красиво. Дуже красиво і дуже, та, дуже шкода, що таке ставлення до нашої сакральної спадщини,
і дуже рідко коли можна побачити їх автентично під дерев'яним гонтом, відреставровані належним чином. Бо навіть там подальших речах показуємо, що навіть ті реставрації, які відбуваються зараз за державні кошти, вони відбуваються також мідною бляхою і не найкраще, так би мовити, не так, як має бути. Отже, дані про храм. До Другої світової війни в селі Вікторів існували дві дерев'яні церкви в грішній парафіяльній собору Богородиці 1839 року. Зруйновано в 65-му, відбудовано в 94-му, на тому ж місці, як церква Покрова. І долічна філіальна церква Святого Миколая, те, що, ну, я можу не буду вже уточняти, інтер'єр є розпис, який виконував Корнилов Стоянович. Отже, тут бачимо такі чорно-білі знімки, то вдалося знайти цього храму. І такі фотографії іконостасу, цього не найкращої якості, але принаймні загальний вид таких фотографій інтер'єру. Такі ще фотографії інтер'єру і такі так. Тобто це те, що вдалося пошукової роботи в інтернеті знайти. І от такі ще фрагменти, знову ж таки, того іконостасу. Тобто якихось детальніших знімок тих ікон не вдалося знайти. Рогатин. Отже, по тих записах, значить, в 12-13 роках він працював. Де саме, в якій церкві, невідомо, тобто там стоїть знак питання. І відповідно можемо припустити з наявних церков, які є в Рогатині, тобто це або церква Різдва Простої Богородиці, та найдавніша центральна, така, хтось каже, з 12 століття, ну, ймовірно, 15-18 століття, і церква Миколая 1729 року, і церква Юрія 1877 року. Тобто в одній з тих трьох дуже цікава історія і так далі. Тобто тут, я не знаю, напевно, не будемо вже заглиблюватися, але там є що прочитати. В Вікіпедії є, я ще дещо доповнив, бо не все було там написано. Тобто хто захоче, може зайти прочитати. Інтер'єр храму до 12-го року так виглядав. Отак. Тобто, в принципі, там ким був розписаний. Ну, тобто там теж там нема жодної згадки типу, про Вікіпедію, десь про те, що там міг Сидорович працювати, тому іконостас ніби 60-х років говорить, тобто теж ніби був втрачений і відновлений. То цікава, тут така пам'ятна таблиця в пам'яті полеглим стрільцям Гуга з Рогатина, тобто 18-20 років із переліком всіх тих стрільців. Тобто дуже чудо, що така от річ збереглась. Так само там ще є на подвір'ї храму пам'ятник 24-м розстріляним німцями українців, які борців за волю України. Тобто загалом храм дуже давній. Тобто дійсно встигаєш тих княжих часів і треба було би слідити. Нема в мене фотографій, зараз це все перемальовано після 2012-го, як казав, року. Так, тобто там нові розписи замовили. Не найкращого гатунку, як дуже часто у нас відбувається в храмах, тобто майстер, які, знаєте, в нас є богомази, які малюють і розписують дуже багато церков, і беруть кількістю, а не якістю, і без очевидно відповідної мистецької освіти, але людям подобається. І такі, на жаль, маємо рописи, але я ж тут їх не показував. Отже, церква Миколая 1729 року. Так, тут так виглядає. Досить гарний храм, щоб прийти, щоб гонтям забрати до обшарювання і перекрити, було дуже гарно. Отже, про храм є різні там згадки. Посилання на Слободяна, що іконостас походить з 19 століття, перемальований у 1957-1958 роках. В 77-78 церква відремонтована. В цей час виконано стінопис олійними фарбами. Останній ремонт там 99-го року. Але, на жаль, жодної фотографії інтер'єру храму знайти не вдалося. Тобто це лише запис і екстер'єр. Тобто треба туди їхати і там фотографувати або шукати, хто є фотографії. Церква Юрія 1877 року. Ще одна церква в Рогатині, так на околиці, теж досить така цікава давня. І теж, ну, от є такий іконостас там. Тобто вдалося знайти таку світлину, і крім цієї світлини нічого не вдалося знайти, тому знову ж таки треба їхати і досліджувати ці. То, але можна припускати, що за часом створення і так далі. Тобто, зрештою, в будь-якому з тих, ну, принаймні, двох храмах точно могло щось зберегтися. Ну, в першому, то очевидно, що нічого не збереглося, або хіба що під шаром замалювань. Тобто там, бо там історія, що була знищена бомбою і так далі, тобто там руйнування, пожежі, і так далі, це той перший княжий храм.
в цих ніби мали б зберегтися. Львівська область, Бузький район, Лавгірки, Золочівський 1, Кам'янка, Стомилова, Кам'янка-Бузька 1, Львівський район 3, Мостицький 1. Тобто в Бузькому районі село Задвія, церква Собору Престої Богородиці, 1808 року село Новосілки-Львівські, церква Святого Миколая 1903 року. Є ще Новосілки-Львівські на Закерзонні Львівського повіту, але ну, очевидно, що тут йде мова про ці, що в Бузькому районі, і якраз та ікона Володимира, то побачимо. Отже, село Задвір'я, церква Собору Богородиці, 1808, вже так бачимо дерев'яний храм з візитацією. Село Новосілки-Львівське, церква Миколаєва, це в Бузькому районі. Отже, так вона виглядає. Так, ще, якщо ви і оця ікона, очевидно, є якийсь підпис з датою, що вона чітко датована. Тут точний твір, який точно наразі, ну, в мистецтвознавчій літературі чітко закріплений за Осипом Сидоровичем. А зрештою Володимир Рашкович писав статтю просто про посту Святого Володимира. Тобто я питав пана Володимира, каже, ви писали якусь статтю, бо там посилання так оформлено було, що ніби стаття про творчість Сидоровича. Він каже, ні, це була стаття про Володимира Великого. Про Сидоровича, ну там пані Ірина щось писала, ваша стаття не кажуть, що ви про Сорину, тільки про Сорину. Значить, про Сидоровича ще ніхто не писав, і хоча б що пан Володимир має бажання, тому якщо він, я не проти, але та, ну, готовий поділитися цим матеріалом. Отже, село Жидів, церква Воздвиження Чесного Хреста, та, ну і з тої попередньої церкви, то зрозуміло, що крім тої ікони нічого немає, але він там був фотографував. Отже, у пана Володимира є якісь фотографії, ну, на жаль, він їх ще не переслав, він, ну, отже, в Ожидові там сталася катастрофа, знаємо, що це. Отже, є така церква 1828 року, православна церква ПЦУ. З їхнього сайту можна було знайти такі світлини, де можна побачити інтер'єр цього храму. І можна так, ну, припускати те, що щось треба туди їхати, досліджувати і дивитися той іконостас. Там Святий Миколай і інші, тобто, чи це з того часу, чи міг Сидорович ікони малювати, чи ні, тобто ці всі речі, там, чи Архангел Михаїл, ну, тобто, є що досліджувати і, в принципі, досить цікаво. Розписи вже пізніші, але хіба можуть бути перемальовані давніші, тобто, як дуже часто трапляється, що там поновлюють і що тут, тобто, під тими могли бути. Кам'янка-Бузька, Кам'янка-Стомилова, церква Миколая, 1667 рік, пам'ятка архітектури. Тут вона виглядала так, до реставрації, так, на старих світлинах, ще 26-го року стара світлина, в 2008 році, дуже гарна церковця. Ну, звичайно, що вона була колись накрита гонтям, і класно би було, якби відреставрували належним чином. Але, на жаль, наші чиновники не дуже хочуть покривати храми дерев'яним монтом, і от вирішили покрити мідною бляхою. Тобто кошти, кошторис, напевно, такий же самий по коштах, напевно, закупівлю. Ну, напевно, ми так рахували, що, ну, може, ще більше, так відреставрували цей храм. Ну, мені не подобається, не знаю, як там. Так відреставрували церкву за державні кошти. Вже будівля церкви ми згадували, з якого часу походить, але в цьому храмі є чітко згадки в Вікіпедії, що працював Осип Сидорович. Нема, правда, посилань, звідки це згадки, але, зрештою, в цьому переліку є, що в Кам'янці-Струмилові він працював. І таким чином вже виходить, що там, якщо там дві церкви такі є, то точно в цій, то згадується, що одна церква. То є згадка, що в 1905 році маляр Йосип Сидорович Монастирська розписав всю церкву, відновив іконостас, виконавши до нього 5 ікон, зокрема, намісну ікону Святого Миколая, а заодно ще й 3 малих вівтаря відновив. Тобто це така компільована інформація, зібрана з Вікіпедії, сайту Ірини Пустиннікової, той, що далека кам'янчанка. І що ніби церква була пошкоджена під час боїв Першої світової війни і відновлена. Отже, сайт пані Ірини, тобто тут є, бачимо, святилище. І тут Іван Златоуст, поліхромія, і Василій Великий, творці літургії. Тобто можна припускати, що це роботи Осипа Сидоровича, але знову ж таки треба ще детальніше цю інформацію перевіряти, але досить схоже на те, що це і в такому стані вони зараз досить сумному плачевному є, але принаймні збереглися ці розписи. Тоді завтра так, щоб оновлювалися в 1898-му. І такий ще фрагментик поліхромії з Ангеликом теж сайту. І є така от
пізніше полікромія. Говорять, ніби вона в радянський час виконана. Хоча мені видається, що вона так виглядає на початок 20 століття. Хто її виконував, не згадується. І теж питання. Церкву реставрували в 62-му за проєктом Ігоря Старосольського. Є чорно-біла знимка 26-го року цього вівтаря, тобто який міг реставрувати Осип Сидорович. Там, напевно, це чудотворна ікона з Кам'янки Струмилової, цьому вівтарику бачимо, можна впізнати. Так, це з пані Лесі, та, то знає теж, що це. То бачимо і Сосенка, там Йосифат Кунцевич поруч знаходиться. Отже, чорно-біла знимка авторства Бориса Возницького, цього іконостасу. І що цікаво, бачимо, що ніякої храмової ікони Миколая тут немає. Значить, Архангел Михаїл, а не Миколай. Тобто вже на час фотофіксації Возницьким, тобто вже цих ікон не було. Тобто, де вони поділися, невідомо. І от вже 2018 реставрація цього іконостасу, і от такий сучасний стан того іконостасу, як він вже після реставрації. І не знаю, чи то ікони вже нові, чи що, типу, і тут хіба що ікона там Спаса, ну, в Дейсіс, скороче. Отже, так, тут знову ж таки знімка того іконостасу. Львівський район Неслухів, руда Сілецька і Тадані. Неслухів, церква Михаїла 1896 року. У 1906-му на місці ікони Христа і Богородиці до іконостасу цього храму малював Осип Сидорович. Неслухова не було в цьому списку. Це вдалося з'ясувати завдяки оцим двом чорно-білим знимочкам, які надала пані Леся, і от маємо порівняння. Так, тобто іконостас. Тут є з другої сторони підписаний. Іконостас мальований моїм татом Йосифом Сидоровичем, церква не слушає. Моїм татом Йосифом Сидоровичем. Ну, хтось добре, так? Так. Отже, відповідно, і тут ніби знак питання 48-й, ну, але на іконах є чіткі дати. Про що ми подивимося, отже, так іконостас і це Богородиця, так, тобто ніби чітко ідентифікується, що підписано, що виконував Неслухові Сидорович. І таким чином ми маємо точні дані. Світлини з цього храму надав мені пан Зенон Боровець, так що завдяки йому маємо досить таку детальну фотофіксацію 11-го року, як виглядає іконостас того храму і ці намісні ікони Христа і Богородиці. Отже, таким чином ми вже можемо чітко говорити про ще твори Осипа Сидоровича. Чому? Тому що є от підпис 1906 рік і чітке датування. Тобто, якщо Володимир Великий 1903 рік, тут 1906 рік і підпис Йосип Сидорович, і тут так само знову 1906. Тобто це на іконі Богородиці, це на іконі Христа. Отже, це про той храм. Чи інші ікони належать йому, знову ж таки, треба досліджувати. Руда Сілецька, церква Юрія, 1902-1903 рік Сембратович освячував. Начебто розписи повністю Теодор Гладкий виконував, і жодної згадки про Сидоровича тут. Отакий іконостас, і зблизька іконостас, і ікони. Що це, і підписів так само там чітких немає, щоб це було Сидорович, тобто чи він, чи не він, але в переліку є пані Мудрої, значить, треба просто слідити, що він там міг виконувати. Отже, цікавий Йосифат Кунцевич, порочне зачаття Богородиці, іконостас, вітражі, можливо, фабрики Жилевського, і оцей хрещення України Росії, то Гладкому чітко приписується. Можливо, вони разом працювали з Сидоровичем, з Гладким. Знову ж таки, це все треба перевіряти, і такі розписи теж все переписується Гладком. Очевидно, що Гладкий, напевно, сам не робив. Дані церкви Миколая 1800, отже, з сайту край, так вона раніше виглядала, фото Михайла Драгана. Є такий підпис, що коли вона була створена, в 76-88 розписана, іконостас. Хтось датує його, Примашевський датує 88, ні, навіть 76-м роком, на інших сайтах 78-й, але ніби пише, що 88-й розписано. Тут це, знову ж таки, все треба досліджувати. Що... І є такий класний фрагмент підпис, тобто Йосип Сидорович, 1888 рік, і ще як щось там написано, тобто живописав Йосип Сидорович. Це фото 1907 року. Так, так. Так, так що там інші ікони, то вже Мостиський район.
Це і тут все, це Воля Арланівська залишилась. Це колосальний матеріал, ти зібрав тобто на дослідження. Супер, ти так глибоко покрув, ніхто з вами. Але враховуючи те, що нині особливі обставини, всіма якось так встигнути всім, що хочеш. Отже, Данусю, якщо можеш прочитати, ти Богданка працює в музею і вона Савина також. Савина. І щось має нам сказати. Я написала про діяльність Савини Цибірович саме в музеї. Голосніч. Вона працювала в етнографічному музеї у Львові на посаді головного збирача фондів і наукового працівника з 44-го року. Вона відповідала за фонд народного одягу у Карпах. Музей спершу знаходився у будинку наукового товариства імені Шевченка. Першим директором був Філарет Колеса, а з 47-го року Олена Кульчинська. У 48-му році директором стала Ірина Горбула. Період з 48-го по 49-й рік Савина Сидорович вважала найкращим. В той час в музеї працювали Олена Кульчинська, Іван Крип'якевич, Данило Фігур. Тоді вона провела інвентаризацію та впорядкувала музейні цінності, розкидані внаслідок воєнних дій. Не раз була відзначена за зразкову науково-дослідну роботу і збереження пам'яток. У 51-му році відбулося злиття колекції етнографічного і промислового музею і перенесення всіх пам'яток до нового приміщення колишнього банку на проспекті Свободи, 15. На той час більшість працівників музею вели наукову роботу, а на музеї залишились, крім Савини Сидорович, Данило Фібр і Мустафа Козакевич. Їм довелося виконувати всю роботу по перенесенню, по опису і пакуванню пам'яток. Робота була нелегка в холодних неопалювальних кімнатах, а перенести треба було понад 70 тисяч пам'яток. А керівництво музею не лише не допомагало, але навпаки ускладнювало роботу, створювало атмосферу недовір'я. На другий день після перевезення всіх експонатів приїхала нова співробітниця музею Кравчук, щоб прийняти фонди. Забрала ключі від сховищ, звинувативши в тому, що бракувало експонатів. Вона змусила 4 рази провести переінвентаризацію, щоб переконатися, що все на місці. І все одно не захотіла підписати протоколу прийому. Справа дійшла до прокуратури. На слова прокурора, у вас немає ніяких документів про експонати. Савина Сидорович представила йому 13 томів каталогів і один том, який вела сама. Тоді прокурор прийняв це до відома і відпустив її. Савина Сидорович була вродженим музейником, любила музей і старалася прищепити таку ж любов молодим співробітникам. Ніхто не міг створити експозицію так, як вона. Дбала про належний рівень каталогування. До каталогів обов'язково додавалися зарисовки. Їх виконувала Олена Кульчицька, Уляна Савицька, а пізніше Уляна Рудницька. Ці зарисовки зберігаються в фондах музею. Жертовна праця Савини Сидорович полягала в систематизації та збереженні музейних фондів, реорганізації музею після зміни приміщення, в експедиціях, відрядженнях, організації виставок, наукових дослідженнях народної тканини, одягу і прикрас, доповідях на конференціях, нарадах, лекціях для студентів і консультаціях для художників текстильної промисловості. З 45-го по 60-й рік працювала щороку в численних експедиціях. Основною метою польових досліджень, які ставила перед собою як науковець, було вивчення народних тканин в конкретному середовищі, їх побутування в комплексі всіх явищ, які зумовили їх характер. Дослідницю найбільше цікавило вивчення такого виду тканин, як вебійка. Вона опрацювала 347 зразків вебійки, 88 дошок для вебійки, 20 одиниць іншого інвентарю. В її архіві налічується більше як 100 таблиць з малюнками та світлинами вебівних орнаментів. Це свідчить про її надзвичайну працьовитість і високу вимогливість до себе. Коло наукових інтересів Савини Сидорович не обмежувалось питаннями історії розвитку народного ткацтва. Вона цікавилася різними ділянками матеріальної та духовної культури свого народу, його побуту. Вийшли в друку її наукові роботи по дослідженню як народного одягу, так і вебійки, килимарства, вишивки, писанкарства. Савина Сидорович зібрала велику фототеку, яка охоплювала широкий спектр зацікавлень. Народний одяг, взуття, головні убори, аксесуари, весільне вбрання, килими, вішники, давні тканини для церковного вжитку, малювання по шовку, кераміку, різьблення, новітні тканини та одяг за народними зразками. Остання монографія вийшла вже після смерті Савини Сидорович завдяки ініціативі директора Львівського музею етнографії
Юрія Гошка. Велику роботу по підготовці рукопису до друку провів племінник Сергій Сидорович Петро Іванович Кривдійович та старша наукова співробітниця музею Катерина Матвійко. Сергій Сидорович проводила велику роботу, консультуючи підприємства художньої промисловості, зокрема в галузі текстильного виробництва по всій Україні. Львів, Київ, Херсон, Тернопіль, Чернівці, Запоріжжя, Умань, Суми, Черкаси, Харків, а також за межами – Петербург, Москва, Рига, Тарту та інші. За 5 років подала понад 400 пропозицій художникам текстильних фабрик. Навіть вийшовши на пенсію, Сергія Йосипівна залишалася активною членкиною художньої ради, яка підтримувала художній рівень продукції львівського будинку моделі, художнього салону та художнього фонду УРСР. Сергія Сидорович дбала не тільки про збереження пам'яток історії та культури нашого народу, вона думала і натхненно працювала над тим, щоб музейні пам'ятки знайшли нове життя в зразках сучасних тканин і одягу, впроваджувала народні орнаменти в промислове виробництво, тим самим дбаючи про майбутнє лице рідного народу, продовження традицій. Спрямовувала свої зусилля на те, щоб за допомогою пам'яток культурного минулого будувати нове майбутнє України. Дякую. Хотів би щось цікавого сказати про Савину. Мабуть, мені так. Якщо маємо, я просто кажу, що я Савину Сидорович, ми познайомилися десь, може, 30 років тому. І, власне, пані Леся спровадила мене до Надії Мудрої, бо йшлося про дослідження орнаментики. А мені це згадала, що це дослідження, це написання, там було всього 22 сторінки тої статті, тривало так довго, 2 роки. Бо я ходила до пані Наді, це була настільки така тендітна, інтелігентна особа, настільки цікаво було з нею спілкуватися, бо це був цілий пласт культури. І тому це дослідження тривало довго. Ну, мені прикро, я не взяла тих видань, які, бо окрім цієї статті, що пан Роман згадав про дослідження, ще на 2 конференціях 95-го і 6-го року у Саворі, які торкалися і дослідників народного мистецтва, і особистостей, я подала там дуже цікаві публікації, що мене дуже захопило. По-перше, за характеристикою, і пані Надія дала мені спогади, так чи її, я пам'ятаю, що це мене вразило, бо Савина Сидорович – це була така жінка, яка і на коні скакала, і з-під столя стріляла. Тобто це була така багатогранна особистість. Що найцікавіше і найзахопливіше було у її дослідженнях? Це було настільки детальне дослідження всього, і карт території, і карт поширення осередків, назви осередків, специфіка, термінологія, назв, пояснення, розумієте, наприклад. І найбільше, що мене захопило, що до тих досліджень, мальованих її рукою, описаних, тих систематизованих, там були і прізвища усіх майстрів, ще й до того були підібрані коломийки. Тобто вся етнографія настільки цікава, я так запам'ятала ото першу. Ой, ти жиду Задунайський, ой, ти жиду Кершку, намалюй мій малюванку ходити по вершку. Тобто там була ілюстрація з різними такими коломийками, співами до кожного дослідженого джерела. І пояснення, чому там називали мальовані, дротані, бо дротиками вибивались. Настільки багатогранне, ото цікаве дослідження було. Що вам можу лише запевнити, що оця ботанічна праця Савини Сидорович як етнографа, як науковця, не пройшла так безслідно, що от її це навчання чи конференції у Варшаві? Інститут у Варшаві. Ви бачите, скільки пройшло. По-перше, для нас оця праця, яку ви видали вже після її смерті, художньої тканини західних областей ОРСР, так, була для нас енциклопедія, як я навчалася. Була для, я її і своїм студентам рекомендувала в академії також. І от 3 роки тому, 2 роки тому інформація, її досліджень пішла також і на конференції в Ополі, і в Синоку. Тобто є інформація про її дослідження. Бачите, дійсно оця аксіома, що історія свого розвитку проходить по якоїсь спіралі, повертається. І ми кожен раз бачимо оцю боротьбу
тих поколінь і наше, як в цій боротьбі. І, можливо, Савина для нас є таким енциклопедичною такою постаттю, за якою можна звіряти і як себе поводити в житті, в тих чи інших ситуаціях, і як треба відповідально ставитися до своєї справи будь-якої. І знаєте, я от сьогодні просто під таким враженням, ви казали, що не навчені, можливо, покоління до такого бережного ставлення до етнографії, до своїх пам'яток, чи родинних, чи цілком побутових, так? Але в нас є дуже велике майбутнє в Україні, тому що в нас така чудова молодь. От сьогодні ми опакували все на фронт. Студенти, які не мають занять, приходили з різних вузів, там з політехніки, дівчинка з Калинівки навіть, знаєте, заступали. Так що ми сподіваємося, що от на таких, дякувати Богу, що Роман взявся, це буде, мабуть, надзвичайна праця про біографію Савини Сидорович. Оце для нас є приклад і буде прикладом для майбутніх поколінь, які повинні виховувати. Дякую всім. Дякую, сказали Павлівно, що молодь сьогодні така. І пан Василь, який післав свого зятя і свого сина зараз, на фронті, то кажуть, аж слово це страшно вимовляти, то він казав, що був такий подавлений, як він їх відпроваджував. А прийшов, а там маса молоді, маса, і всі шляхетні обличчя, і всі такі прийшли, що він каже, мені дух піднявся, я радісно, каже, тих дітей. Тільки що дзвонили мені з Києва, от я керувала, там представляла, і каже товаришка, журналістка там в Києві, вона вже на пенсії, але каже, уявляєш, бо розбомбили аеропорт, уявляєш, щоб літаки не сідали на дороги, на смуги, заставили машинами, техніку, люди машинами заставили, щоб літаки не могли використати дороги. І каже, от з Тернополя до Києва приїхали такі хлопці, каже, які воювали, що нам нічого не страшно. Ох, ну, слава Богу, якийсь оптимізм. Але оце, як я побачила ці... Але я працюю в політехніці дуже багато років. Я... контактую з великою кількістю молодих людей. І ті, які сьогодні ну, щось вам допомагали поховати, це, це одинички. Так, стоїмо, ну, дуже багато. Я зранку їхала на цю допомогу, тобто очистити там цибулю, морку і так далі. То в автобусі це Звинник там понаїжджало, багато позаселялося, ви знаєте, з Донецьких. Так. І заходить старенька бабця в автобус паличкою, її хотіла відсідати, вона не сіла. Друга старенька заходить, і також пройшла моя товаришка, з якою ми їхали, дала їй місце. І, а вона катехітка у школі. І каже, а сидить поряд, такий лисий, ну, такий, ну, 25 років, мужчина з молодою, це подружжя, може, не знаю. Сидить і каже ця моя товаришка, каже, може вам би пасувало краще старшій людині дати місце. А що? Я її не знаю. А вона каже, так це не потрібно знати. А вона мені хто? І ви мені ніхто. І от, то це такий жах. То не винятки, це як пані Тетяна каже, це одна, один бік видає, а є і другий. Але дуже багато. Але того не багато одиниці багато. Приїхав сюди до нас. А нині я довідуюся, як молодь готується, так зовсім. Наприклад, є ті, що на вулиці відчитують ті знаки або якісь ті, бо ми маємо така ж багато ворогів, і вони ходять і по вулицях збирають ті небезпечні знаки, які фіксують. Є такі, які зготувалися в інтернеті, і вони по інтернету виловлюють тих, що дають фальшиву інформацію і їх блокують. Отже, цілі групи молоді, які займаються тим, вони свідомо при комп'ютері утворилися. Наприклад, то, що мені дзвонили зараз, що привезли в Сокальку поселів, які не мають чим накритися, вже дістають лінкоці і так далі, отже, займаються поселенням. Особливо пластуни. Всі пластуни організувалися. Католицький університет і цілий бунт молоді, який працює там від рану до вечора. Нашого Дмитрика і не видно, він там весь час в тому поселі. Казали, так, і дітки, що прийшли тут пакувати, ми сьогодні тут, а завтра йдемо в католицький університет. Всюди допомагати. Я хотіла вам сказати, що Савина також була. Савина також була підстрілена. Коли ми її підстрілили,
зустріла польський легіонер, ногу, вона там впала, зуміла, її підвезла лиця, але вони прізвище того легіонера, вона його запам'ятала, вона бачила. В той час вона вела дітей на прослуження. Пішла вулицею молоденька, 23 роки, коли вона мала бути вчитися. І в Варшаві, як вона студіювала вже в тому літому, то вона побачила його в коридорі того легіонера, що він йшов. І він її впізнав. І він підійшов до неї і сказав, «Неже не можеш пробачити чесно?» Він вибачився перед нею. Отже, бачите, такі різні ситуації. Ну, Савина взагалі наповнювала себе позитивом. Бо негативів там було багато. Вона жила в час окупації, вона також мусила весь час боротися. Тому вона не працювала, наприклад, в державній школі, яка була польська. Там державні гроші діставала і так далі. Вона працювала в приватних українських шкілках, там, де треба було підтримувати. Княгині Ольги, школа Шевченка, Коломінки, там різні місця, де її посилали. Сказали на Волинь, треба їхати, бо там школа. Кілька їх було таких жінок, молоденьких дівчат з Львова, які поїхали туди, такі малі. Ось. А вона була захоплена експедиціями. У той період, де вона їхала щось шукати, наприклад, серед музейних експонатів були плетінки. Отже, секрет плетіння ніхто не був ніде описаний. П'ялися очіпки, п'ялися панчохи, якісь всякі інші речі. Але вони виготовлялись на якихось рамах. Але як вони робилися, Савина мені особисто розказувала, я того не знала, як то робиться. І вона поїхала на Полісся, там, де ще та традиція плетіння збереглася. Іде по тому селі, наприклад, і питається, чи тут хтось плів очіпки, то і каже, десь там ще стара бабця живе, що вона то пам'ятає. І вона до тої бабці заходить, а бабця осліпла, і вона вже нічого дитинку, я вже не то, а там коли то було, коли я те що плела. Але хочеш залізти на під і там на стриху знайдеш рамку. Полізла Савина на стрих, витягнула ту рамку, і так її дають в руки, вона так поклала руки на ту рамку. І каже, о, я то вже була, а там надпочата робота і не скінчена. Надпочатий очіпок, він якось так симетрично виплітався. І каже, сидить, і раптом, каже, руки забігали. І вона пожила нитки, і каже, отже, та пам'ять рук береглася, навіть очей вже нема, а пам'ять рук. І вона, і особливо фотографує, тільки фотографує, як вона. І вона каже, я така була щаслива, що я знайшла той секрет і зуміла зберегти. Отже, та закоханість, знаєте, у все, що вона робила з великою закоханістю. От я хотіла вам то розповісти, що вона ті осколки носила, до речі, до кінця життя в своїй музі. У тому була така куля, яка називалася якось... Дум-дум. Дум-дум, так? О. Щоб вона так розбризгувалася всередині, як потрапляла в тіло, щоб частину тих уламків витягнули, а решту вона дрібні дуже носила до кінця життя. Вона похилила чогось наша славна Україна.